Поки що експерти дають дуже позитивні оцінки його змісту, і ви згадали про те, що там також передбачені далекобійні ракети для України, і що є от сподівання не 165, а 300 кілометрів, те, що нам так необхідно, щоб вибивати цей тил нашого ворога в Криму. Але от питання, чи вдалося вам розібратися в юридичних нюансах саме цього пункту? Конгрес таким чином зобов'язує Білий Дім передати Україні ці ракети, чи у Білого Дому будуть певні такі варіації, як цього не робити? Чому я про це запитую? Тому що до того ми бачили багато публікацій, що люди, які навколо Байдена, Кірбі, Блінкен, вони дуже бояться ескалації, ядерної загрози і так далі. І те, що ми бачили протягом останніх 2,5 років, вони, скоріш, воліють не передавати Україні таку летальну зброю для того, щоб, за їхньою думкою, не збільшувати оцей градус. Все ж таки, Конгрес зобов'язує чи просто надає право? Пані Ірино, дивіться, як ситуація виглядає. Справді, оточення Байдена, воно дещо таке суперечливе. І я почав би не з тих особистостей, про які ви сказали, а якось Курт Волкер, який справді наш друг великий і був представником з питань України, він проговорився і висловив таку думку чітко і відверто, що Байден більше понад усе дослухається у питаннях України двох людей, а саме нинішнього директора ЦРУ, це Вільям Бернс, і друга людина – це Саліван, і обидві ці людини, вони досить скептично відносяться до того, щоб надати таку зброю Україні. Але обидва ці політика, вони настільки змінили своє бачення, що, наприклад, той самий Вільям Бернс, він кілька разів закликав, дуже жорсткими заявами виступав, і десь місяць або два тому він навіть зазначив таке, що як можна вважати, що Сполучені Штати будуть захищати Тайвань, власне, солдати Сполучених Штатів підуть, якщо нині ми не можемо дати зброю Україні захиститися. Тому там, я думаю, зміни відбуваються, і зрештою Байден буде готовий передати такі ракети. І ми пам'ятаємо, що насправді Байден вже зробив стратегічну помилку у 23-му році, і ми про це написали з паном академіком Володимиром Горбуліним в своїй книжці, що власне той факт, що у червні 23-го року під час наступу, навіть коли була двопартійна підтримка щодо передачі Україні оцих ракет, тактичних ракетних комплексів «Атакмс», то Байден коливався, навіть, я пам'ятаю, посол Оксана Маркарова тоді писала, що ось змінюється риторика, все змінюється, але все ж таки він утримався і не передав, і це була стратегічна помилка Байдена, яка призвела до отакого стратегічного послаблення України в 24-му році. Але якщо зараз ситуація зміниться, то я думаю, що перше, це Конгрес зобов'яже передати ці ракети. Там, щоправда, є певний пункт, який вказує на те, що Білий Дім на чолі з Байденом мають представити стратегію захисту України. Я думаю, що це вже таке технічне питання, і я думаю, що зараз вже не буде таких особливих проблем, щоб це зробити, щоб представити це. І далі будуть надаватися ці озброєння. І крім того ж, справа не тільки в цих озброєннях, справа ще у боєприпасах, бо від Сполучених Штатів очікували, власне, до 1 мільйона боєприпасів. Зараз вони будують новий завод боєприпасний і хочуть досягти ситуації, коли вони зможуть до 300 тисяч боєприпасів щомісяця виробляти. Наскільки це вдасться і коли, будемо дивитися. Ще важливий момент – це Сполучені Штати можуть постачати конче необхідні нам системи протиповітряної оборони і боєприпаси до них. Дивіться, буквально цього ж тижня розгорнули
Сполучені Штати, в Румунії новітні системи ППО, вони називаються M-LIDS, і це надсучасні системи, їх тільки 45 одиниць в Сполучених Штатах, і от зараз вони їх розгорнули в Румунії. Сполучені Штати можуть так званим шляхом по колу, да, купувати потужні речі, як ракети до потужних зенітно-ракетних протиракетних систем, таких як Patriot. Ну, наприклад, ми знаємо, Японія зняла заборону з експорту ракет і готова продати Сполученим Штатам, але ось питання тепер полягає в тому, що треба розблокувати цю систему з допомогою, і тоді з'являться гроші, за які можна буде це зробити. Там понад 20 мільярдів доларів призначені, власне, американській оборонній промисловості для того, щоб, я маю на увазі, з тих 61 мільярду, навіть більше, там 20, до 25 десь мільярдів якраз піде в американську оборонну промисловість. Це і ті боєприпаси згадані, і оці ракети, і важливі речі – це закупівля боєприпасів в інших країн, як то Туреччина. Пам'ятаємо, скажімо, Вікторія Нуланд, яка 31 січня прямувала в Київ, вона завітала в Анкару і там дала інтерв'ю турецькому представництву CNN, і там вона чітко сказала дві речі. Вона сказала, що нам потрібні, ми знаємо, що ви добре виробляєте 155-міліметрові боєприпаси, і нам потрібні ці боєприпаси для України. Це було заявлено дуже чітко, що будуть купувати для України. Ну, а зрештою, Туреччина має ж інші системи. Ну, наприклад, Туреччина дуже потужні ракети виробляє, зараз дуже просунулась в цьому, і ракети, наприклад, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Тайфун», вони мають дальність 560 кілометрів. І якщо умовно такі ракети купували Сполучені Штати і передавали Україні, ну, то це було б, ну, по-перше, вони б вирішили своє політичне питання, щоб зблизитися з Туреччиною, з якою був період прохолодження, пам'ятаємо, після того, як Анкара закупила системи російські С-400 «Тріумф», да, і навіть в 2020 році санкції були накладені Трампом, тодішнім президентом, на Туреччину, і наступив період такого дуже важкого прохолодження. Зараз цей період подоланий, якраз подоланий в другій половині 2023 року, коли розблокована була опція з літаками F-16. Зараз йдеться про приєднання Туреччини до програми F-35. І, власне кажучи, от на тлі цього є можливість, щоб Туреччина стала, ну, чітко на бік НАТО, на бік України, а не, так би мовити, роз'їжджалася в шпагаті між Москвою і там Брюсселем і Вашингтоном, да, з іншого боку. Тому є великі можливості, і головне лише одне – це чи буде цей законопроект ухвалений. От тут, звісно, можуть бути варіанти, хоча, ну, здається, що зараз республіканці будуть займатимуть більш потужну позицію. Вони навіть тепер хочуть демонструвати, що вони більш кращу, більш потужну позицію, ніж Байден займає. І навіть той факт, що Трамп висловився днями, якраз на цьому тижні, да, висловився, що треба захистити Україну, це свідчення, що, ну, можливо, це просто емоція, що він, ну, так би мовити, виконав якесь прохання, це я кажу в лапках, звісно, да, бо я не вірю в пряму якусь домовленість між Трампом і Путіним, але там могли бути якісь такі, ну, якісь нюанси могли бути пов'язані, ну, з багатоходовими комбінаціями, да, там же і китайська зараз позиція стає, ну, фактично визначальною в тому, щоб завершити війну чи не завершити війну, да. Ми знаємо, що чому зараз ми наближаємося до піку тиску противника. Дуже просто, тому що зараз, ну, фактично пік перемовин з Китаєм, Європи з Китаєм, буде, припаде на першу половину
травня. Вже Сі Цзіньпін зустрівся з і Марком Рютте, з прем'єром Нідерландів. Пам'ятаємо, риторика була жорстка після цієї зустрічі. І Сі Цзіньпін згадав, що компанія потужна з Нідерландів, вона найпотужніша в Європі щодо мікрочіпів. Вона пішла з Китаю, і це був свідомий вихід, і Китай обмежений зараз технологічно з боку Європи, і висловився МЗС Китаю, висловився дуже жорстко. Не менш нерезультативними, я б сказав, були перемовини Олафа Шольца, який їздив, і, до речі, в день приїзду в Пекін відбулася атака Ірану на Ізраїль. Це абсолютно не випадково. Це спланована акція, чітко спланована на цей день, щоб Китай хотів продемонструвати, що він налаштований на, що він є прогнозованим, що він є налаштований на мирні переговори і на співробітництво. Але дивіться, є ось Росія, яка дослухається і буде далі тиснути Україну і Захід. І є ось Іран, який готовий тиснути далі на Близькому Сході і довести навіть до великої війни. Ну і зрештою, на початку травня, тепер вже навпаки, Сі Цзіньпін прилетить в Європу, в Париж прилетить, будуть перемовини з Макроном. І це буде, ну, завершальним етапом, що позиції сторін будуть сформовані. Залишиться півмісяця червня, до 17 червня, коли розпочнуться глобальні переговори в Швейцарії. І переговори обрані в Швейцарії за рекомендацією Пекіну, і це означає, що Пекін буде присутнім на цих, ну, глобальних перемовинах. Тому Путін і його орда, його злочинне угруповання, яке у владі російській зараз, воно зараз поспішає, щоб максимально тиснути Україну, максимально демонструвати, ну, здатність домінувати на полі бою для того, щоб у перемовинах були більш кращі позиції. От приблизно так виглядає панорама сьогоднішньої війни.